Верніть праворуч на з'їзд. Поки тобі дадуть і просить, ні, те просить, це для мене смерть спасує. Ну тут любили цього участка, далі недостроєна була, а тут ганяли гонщики до того перекрестка ночі. Люди мішали спати. Так, я думаю. Дороги хороші. Гарчі, всі сили. А зачем тут такий забор поставили? Не знаю, так. А? Не знаю. Для звукоізоляції, навіть.